Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми поговоримо про те, коли стабілізується ситуація на валютному готівковому ринку України. Сьогодні в наших гостях керівник напрямку кредитування у банку Роман Коржак. Романе, вітаю вас. Ну що ж, почнемо з того, що давайте охарактеризуємо ситуацію наразі на валютному ринку України. Ну, наразі характеризувати ситуацію краще за табличками обмінних пунктів. Всі дуже добре бачать, яка ситуація на валютному ринку, але для мене ця ситуація досить прогнозована, враховуючи те, що Нацбанк на сьогодні зафіксував курс валюти на рівні 25% вище, ніж вона була до 21 липня. Тобто те, що я бачу, це, мабуть, спекуляція. Спекуляція на ринку, можна сказати, що є пропозиція, яка перевищує той рівень курсу валюти, який наразі встановлений Нацбанком. Я думаю, що ніяких для цього нема ніяких посилань для того, щоб повишати цей курс. Я думаю, що банк, коли підтягнув курс до 36, це досить гарна новина, тому що для бізнесу це дуже вигідно. І це, в свою чергу, повинно стабілізувати економіку в цілому. А ви сказали, що для бізнесу вигідно, коли Нацбанк підвищив курс до 36. Можна детальніше, що мали на увазі? Ну, саме звучання вигідно те, що підвищив курс, давайте пояснимо глядачам. Якщо згадаємо, у нас був курс 29-25 офіційний, але на ринку, який курс був, приблизно 36-37. Тобто Нацбанк зафіксував на сьогодні курс валюти, він підтягнув просто до риночного курсу, який зафіксував. Відпускати нічого ніхто не відпускав, але чому це було? Коли експортери або імпортери, кому потрібна валюта, коли покупають валюту для того, щоб вести діяльність бізнесову, вони при цьому страждали. Тобто вони покупали валюту за 29-25, а коли на ринку вона була значно вищою. Тобто бізнес недоотримував валюту, тобто держава недоотримувала валюту від бізнесу при обов'язковому розрахунку з державою. Тобто можна сказати, якщо у нас були критичні товари, які ми отримували за валюту, але валюта була дешевша для бізнесу, ніж на ринку, тобто з цього виходить, що бізнес страждав. Коли бізнес підтягнули до реального валютного курсу, то тоді і економіка держави отримала більше валюти в свою казну. Також у нас були експерти, які казали, що коли саме був курс Нацбанку 29-25, що тоді сфера криптовалюти також спекулювала та використовувала це, так би мовити, на різниці переводу використовувала це та збагачувалася. Так, ну це як і обмінні пункти у нас в державі, в кожному місті, так і є люди, які розуміються на обміні валют на цифровому ринку. Також був валютний туризм, коли можна було з своєї кредитної картки або з картки гривневої просто за межами держави обміняти валюту і завести до Варшави і назад. Да, звісно, так. Але Нацбанк з 21 липня він зобов'язав як і обмінні пункти, так і деякі обмеження ввів для туризму валютного, так і для електронного обміну. Наразі тепер усі гравці цього ринку будуть здебільшого в одних умовах. І тоді зможуть якось прогнозувати ріст курсу валюти як офіційний, так і неофіційний. Скажіть, будь ласка, чи нормально, що після збільшення курсу Нацбанком до 36 і ще раз все ж вуличний курс підріс до, бачили цю жахливу позначку, до 40? Ну, я думаю, що ситуація стабілізується після кожного нововведення Нацбанком, після кожного розумного введення в економіці
відбувається період адаптації. Я думаю, що в нашій державі це було завжди так, коли якісь новини прозвучали з голубих екранів, то тоді і реакція в наших людей такий менталітет, що якщо я заробляю, я хочу заробляти ще більше. Тут, коли ми кажемо про валютну різницю, і коли Нацбанк ставить якісь обмеження, то, звісно, люди хочуть заробляти, які на цьому заробляли раніше більше. Так, добре. Все ж давайте ще детальніше розберемося. От долар 40. Давайте назвемо чинники. З одного боку, спекулятивні чинники, невиправдані, так, ринкового, так, чорного обміну. І все ж чинники виправдані та, ну, грубо кажучи, логічні. Тут... От спочатку спекулятивні. Спекулятивні, є потреба у населення в валюті. Не розумію, навіщо вона їм нужна, якщо немає валютних зобов'язань. Є пропозиція. Зрозуміло, що якщо людям, населенню потрібно скуповувати валюту, то ті, хто на цьому заробляють, вони будуть завищати курс для того, щоб маржинальність між покупкою і продажею була більшою. Тобто вони можуть скуповувати в пунктах обміну валюту по 37, а продавати по 47. Наразі Нацбанк забезпечить критерії скупки та продажу, але поки цей період настане, коли почнуть контролювати всі операції через Нацбанк, буде відбуватися таке ставлення на ринку. Казати про глобальні чинники збільшення валют, курсу валют, ну, це війна. Наразі в нас в державі війна, і економіка дає критичні спади, і коли це на якому рівні економіка зупинить своє падіння, спрогнозувати складно, і від цього залежить і облікова ставка Нацбанку, і курс валют, і в цілому ВВП. Наразі падіння економіки вже складає приблизно третину. І я так думаю, що якщо ситуація буде змінюватися в сторону того, що безпека держави буде скріплюватись, то тоді можна буде розмовляти про зменшення курсу валюти і зменшення облікової ставки в цілому. А ви сказали, що все ж на третину, да, падає наша економіка. Це нормально для стану війни повномасштабної? Це ненормально взагалі. Ненормально те, що є війна, ненормально те, що є падіння. Так, падіння могло суттєве. Могло бути гірше чи ні? Гірше могло бути. Так, могло бути гірше, але могло бути і краще. Ось так. Ви також говорили, що не розумієте, навіщо люди скуповують валюту. Як багато людей скуповує валюту і, знову ж таки, чому? Чому невигідно? Ситуація парадоксальна. Навіть серед спільноти банківських співробітників спостерігаю часто, коли за рахунок кредитних коштів скуповують валюту для того, щоб згодом потім її продати для якогось заробітка, але скуповувати валюту за рахунок кредитів, я не розумію цієї операції, не розумію в цілому, за якою стратегією люди у нас діють. І коли, наприклад, людина, маючи останні 4 тисячі гривень, міняє їх на 100 доларів, при цьому вважає, що таким чином збереже свої накопичення, і не маючи гривневої маси взагалі, я теж не розумію. Я розумію, коли валюту скуповують при обов'язкових кредитних зобов'язаннях, наприклад, у валюті, то тоді, да, є на очікуванні росту курсу валюти, придбати валюту за дешевшим курсом для того, щоб згодом розрахуватися цією валютою за своїми зобов'язаннями. Якщо валютних зобов'язань немає, відносно того, що економіка в державі показує критичний спад, то навіщо тоді валюта? За цю валюту що купувати? Якщо у державі не буде можливості придбати якусь квартиру, машину, не буде грошей, навіщо тоді валюту скуповувати? І за цього відбувається ажіотаж на ринку, коли за останні гроші бігають по обмінникам, скуповують валюту, навіщо вона нужна?
Ну, це моє бачення цієї ситуації. Я так гадаю, що протягом ще з 2008 року, коли у людей були кредитні зобов'язання за кредитами, придбалися і квартири, і машини, і банківська система пропонувала валютні кредити більш дешеві, ніж в гривні, тому і людей, які отримали ці кредити, було досить багато. І ця тенденція продовжується з тих пір, коли валюта потрібна, а вона здорожчала майже втричі. І тому от здається, що якщо я зараз валюту куплю, вона в мене збережеться, і потім, коли вона зросте до небес, я зможу купувати все, що захочу. Але ж це не ті гроші, на які можна розраховувати в перспективі заробітку або скуповування якогось там нерухомості або рухомого майна. Ну, це моє бачення. Ті люди, які на цьому заробляють гроші, вони чітко відслідковують коливання курсу, вони це роблять щоденно, щогодинно, вони скуповують валюту, вони її продають, на цьому заробляють, це їх заробіток. Якщо це фізична особа, просто населення не розуміє цього. Також є міф, що там долар ніколи не впаде і не буде падати. Як ви його прокоментуєте? І здається, ну були такі випадки там останні роки, що все ж були якісь спад долара, так? Ну, скільки я живу, я не пам'ятаю, коли долар показував падіння. Да. Падіння долара – це перше, коли у нас знову ж в державі війна, девальвує наша гривня. І казати про те, що долар буде падати, можливо, при умові, якщо, наприклад, в наступному році ми будемо відновлювати економіку, будемо давати якийсь ріст ВВП на рівні, як прогнозують, 5-6%, і там, наприклад, через 5 років можна буде казати, що гривня укріпилася відносно долара і придбала якусь цінність, і тоді курс валют буде змінюватися. Але наразі я вже бачу, що стабілізація буде, і я так думаю, що на рівні 37 і на банківському курсі, і на потребительському ситуація буде приблизно однакова. Не буде такої різниці між банківським курсом і для населення. Романе, того тижня НБУ пустив на ринок 400 мільйонів доларів. Як це має стримати курс? Як це працює? Це крапля в морі в цілому на сьогодні. Да? Знаємо, що у нас які проблеми існують. Крапля в морі, але можна сказати, що з тих пір, коли курс стабілізували на рівні 36, вже був приток валюти на рівні, я можу помилятися, майже 850 мільйонів, при тому, що втрати були на рівні 6 мільярдів. Але це зріст в цілому, і ситуація змінюється в позитивному показнику. Скажіть, будь ласка, якщо долар буде стрімко зростати все ж на чорному ринку, як така ситуація вплине на загалом на економіку нашу? Ну, економіка в будь-якому разі, хоч буде зростати долар, хоч не буде, а він буде зростати в цілому, я так думаю, до кінця року, з рівнем інфляції, все, що відбувається. Долар росте, змінюється цінова політика для тих, хто завозить продукцію в державу. Скуповується за долари, долар більший, долар нівелює цінову політику в державі. Але можу сказати, ще з квітня кожен продавець, він вже закладав в свої витрати курс 40. І це ми знаємо, що всі були на очікуванні того, що долар буде здорожчати, але держава концентрувалася на товарах критичної інфраструктури, там паливо, якісь спорядження для військових, те, що було перше необхідно. Але все одно в державу треба ввозити і капці, і якусь там техніку. Ну, тобто, все одно щось треба завозити. І коли курс долара підтягнули до риночного, то тоді, звісно, і відбудеться
оживання економіки в цілому за рахунок того, що бізнес буде розвиватися, буде якось існувати. І з квітня місяця бізнес суттєво, ну, скажімо так, в умовах війни суттєво оживився і змогли якось там завозити, якось торгувати, якось працювати. Економіка з цього тільки виграє. За вашим прогнозом, а ми знаємо, що завжди перед Новим роком курс трошки більше, яким буде долар перед Новим роком? Ну, я так гадаю, робити якісь висновки, можливо, можна за рахунок того, що вже прогнозує Нацбанк. Нацбанк прогнозує рівень інфляції на рівні 31% до кінця року. Падіння економіки буде відбуватися, можливо, не так швидко, але якось повільно, за рахунок якихось гарантій безпеки держави. Курс долара, я так думаю, що фіксованим буде деякий час, а при показниках падіння економіки, якщо Нацбанк побачить в цьому необхідність, то курс, я так думаю, що можуть збільшити. Ну і наостанок, що би порадили кожному українцю якимись простими діями зміцнювати, витягувати, рятувати нашу економіку? Працювати. По-перше, працювати, зберігати для бізнесменів робочі місця для звичайного населення, працювати, намагатися не вирішувати свої фінансові питання за рахунок других людей. Якщо ваші прибутки зменшились, це не говорить про те, що у вас бізнес не працює. Це говорить про те, що в умовах війни в державі всі несуть якісь втрати фінансові. Хтось переніс свій бізнес з регіонів, в яких йдуть активні бойові дії, в інші регіони і при цьому продовжує роботу, зберігаючи свої робочі місця для людей. Працювати, працювати і ще раз працювати. Не сподіватися на великі прибутки, але сподіватися на те, що буде покращення, якщо буде розвиватися Україна, ми в будь-якому разі переможемо нашого ворога і Україна буде розвиватися. Ми наразі зможемо кожного року додати до нашого ВВП, вскріплювати нашу гривню і тоді розвиток буде неминучий. Дуже дякую вам. Наостанок від себе хочу додати, що справді наша праця, офіційна праця, офіційна робота – це все не просто краплина в морі. А хоч навіть якщо це краплина в морі, то це ціле море. І таким способом ми справді будемо рятувати, витягувати нашу економіку і донатити на ЗСУ. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Роман Коржак, керівник напрямку кредитування у банку. Говорили про те, коли стабілізується ситуація на готівковому валютному ринку України. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую, що були з нами.